трансгендерів, права людини! Трансгендерів, права людини! Проти трансфобії! Ми проти трансфобії! Ми проти трансфобії! Радикальні групування зривають, наприклад, лекцію, присвячену трансгендерній тематиці, коли вони намагаються зривати фестиваль рівності, інші заходи на тему ЛГБТ і, зокрема, трансгендерності. І держава нічого з цього приводу не робить, бо ці злочини кваліфікуються як хуліганство, хоча насправді вони мають розцінюватися як злочини на ґрунті ненависті. Але у законодавстві цього немає, ознаки гендерної ідентичності там немає, у антидискримінаційному законодавстві її також немає, хоча було обіцяно у національній стратегії з прав людини, що вона має бути туди внесена. Ми всі равні і права наші равні. І для того, щоб захищати наші права, нас повинні бачити. Я думаю, що однією з основних цінностей наших сообществ і чоловічества в цілому є солідарність. Тому виходити на подобні акції – це завжди проявлення солідарності. Поэтому очень важно выходить всем вместе и говорить о том, что мы не хотим общества, в котором насилие является нормой, мы не хотим общества, в котором людей делят на правильных и неправильных, мы хотим равных прав для всех людей, вне зависимости ни от каких критериев. Мы уже больше года чекаем от Министерства охраны здоровья, когда оно несе правки, які полегшать процедуру переходу, процедуру зміни документів для трансгендерних людей через складність, якої також люди стикаються з проблемами, з тим самим насиллям. Наказ, який має дозволити трансгендерним людям встановлювати, удочеряти дітей, він також досі не підписаний, хоча нам обіцяли його на початку року. Я дуже хочу, щоб це побачили ті трансгендерні люди, які сьогодні не присутствують тут, в маленьких городках України, в селах, поселках, щоб вони почувствовали підтримку, що ми тут виходимо на акції, в тому числі за їх права, щоб какой-то был луч надежды, и в первую очередь предупредить, не дай бог, убийства, не дай бог, какие-то суициды, да, чтобы люди видели, это наше право жить своей жизнью, и мы его добьемся любой ценой, добьемся, потому что мы иначе не можем жить. Приехал сюда, в Украину, фактически за безопасность. И миграционные службы мне сказали о том, что женщина, подождите, выйдите, пожалуйста, за дверь, мы сейчас разберемся. Докажите, что вы мужчина. Как вы можете это доказать? Операции есть? Нет. Гормоны принимаете? Да. Но операции нет. Значит, вы кто? Женщина. И так они со мной фактически разговаривали много-много месяцев. Женщина в миграционной службе, женщина в поликлинике и, в принципе, судя по всему, женщина везде, где я показываю документы. Я пришла сюда поддержать своих друзей. Это очень близкие те слова, что права человека не универсальны, и если мы отказываем кому-то в правах, мы отказываем всем в правах. Очень много людей не могут себе позволить прийти на акцию и даже сказать своим близким о том, как они себя ощущают в этом мире, для многих является акцией, на которую они не могут прийти. Очень жаль, что, да, что так есть. И это и есть последствия трансфобии. Такие вот идеи. Сказать, что мы против. Без комментариев. Тоже без комментариев. Без комментариев. Скажите, как скажете.
Наша акція проти маршу трансгендерів, тому що ми не підтримуємо трансгендерів. Ми вважаємо, що це психічне відхилення і це не має пропагандуватися. Якщо людина себе вважає якимось не таким чи ще щось, це повинно або лікуватися, або просто приходити вдома. То есть ви вважаєте, що в цьому плані, наприклад, в плані защити прав трансгендерів нам потрібно вклонятися в сторону Росії? Україна є незалежною. В Україні є своя позиція, і українське суспільство, український народ ніколи не сприймає ні трансгендерів, ні геїв, ні лесбійок, ні фемінізм.